купили, тракторы и так дальше. Тому що болота так підсохли, що якраз тільки горі зверху. Якщо техніку тільки туди вводити, вона проваджується. І приходиться багато пожеж, ми будемо говорити, ліквідовувати ранцями огнегасниками і другими ручними такими знаряддями пожежопасіння. На сьогодні ми вже маємо офіційно 48 випадків лісових пожеж. Всі вони локалізовані, окрім там, де є торпи, там вони димлять. По периметру вони локалізовані, всередину вони димлять. І хто розуміється в цьому питанні, це тільки дуже хороші дощі і затяжні можуть ці пожежі притушити. Ну, вчора і позавчора у нас є пожежний літак, який обслуговує дві області. Це Волинську і нашу область. Тоже зафіксовано ряд пожеж. Тільки вчора було 10 пожеж зафіксовано. Всі вони локалізовані. Сьогодні пожежа ще триває, яка відновилась вранці, це в заповіднику. Там не на значній площі, але це немає. Так ми теж готові до осінніх пожеж. Техніка вся в бойовому стані. Я вже доповідав колись, і начальник мені доповідав, що у нас зараз новий спосіб визначення пожеж, це відеоспостереження. Більше 40 камер у нас стоїть, і дякуючи їм, з місця можна виявити пожежу в ранній стадії.